сьогодні у нас скоро 20-те, фактично місяць депутати ігнорують вирішення питань чернівчан. Я вважаю, що це неприпустимо, якщо є якісь там політичні амбіції, якісь популістичні речі, які треба сьогодні там проголосити чи прийняти для того, щоб сподобатися виборцям, то спочатку треба зробити свою роботу поточну, прийняти земельні питання, адже в кожному земельному питанні, якщо ми говоримо там про оренду землі там, чи якісь інші речі, ну це сотні чернівецьких родин. У людей теж є свої плани. Хтось чекає цього рішення з нетерпінням, хтось не може продати будинок, хтось не може купити будинок. Тому треба більш відповідально, на мою думку, відноситися до своєї депутатської роботи. От ми зараз робимо аналіз, і там, за попередніми даними, у нас було 7 пленарних засідань, 7 днів, на яких не було прийнято жодного рішення. Жодного рішення в сесії. Тобто це була все балаканина, 8-годинна, 10-годинна, яка однозначно не йде на користь місту. Що стосується